Вітаю вас в ефірі. Програма «Це вас хвилює». Я Тетяна Мілякіна. Як завжди, по середах ми спілкуємося з юридичних питань. І сьогодні гість нашої студії Вікторія Пазурчик, начальник відділу представництва першого Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, пані Вікторія. Будемо сьогодні говорити на тему соціально-правові гарантії воїнів АТО та членам їх сімей. І, зокрема, поговоримо на такі правові гарантії, пільги, як пільговий проїзд, встановлення стаціонарних телефонів, безоплатне паркування транспортних засобів і податкова пільга. Пані Вікторія, перше – пільговий проїзд. Взагалі, наскільки часто в діяльності вашого центру ви стикаєтесь як спеціалісти з такими зверненнями від учасників АТО, їх сімей, і окреслимо коло, на яких поширюються такі права? Ну, по-перше, я хочу зазначити, що до нашого центру дійсно часто звертаються учасники АТО, оскільки вони є вразливими категоріями осіб і належать до... Тобто мають отримати правову допомогу як первинну консультацію, так і вторинну складення документів процесуального характеру та представництва їх інтересів перед іншими особами, а також в суді. Та хотілося б зазначити, що саме коло осіб, на яких розподіляються саме пільги на проїзд, це буде учасники бойових дій, а також інваліди війни, про це варто знати, а також це можуть бути сім'ї членів загиблих воїнів АТО. Тобто це три категорії осіб, які найчастіше звертаються, та законодавством передбачено право пільги саме до цієї. Відповідно до закону України про статус ветеранів війни та гарантії соціального захисту, а також закон України про військовослужбовців та соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Однак ці категорії, вони не однаково отримують пільги. Тобто кожна категорія дещо більше, дещо менше, тобто відрізняється. Якщо казати про безкоштовний проїзд всіма видами міського пасажирського транспорту, то тут варто зазначити, що і учасники бойових дій, інваліди війни, а також супроводжуючі інвалідів війни отримують безкоштовний проїзд та мають право, на підставі яких документів, я дещо пізніше зазначу. Що кажучи автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, то тут також учасники бойових дій та інваліди війни мають право безкоштовно користуватися цим транспортом. Між міським, залізничним, водним, повітряним або автомобільним транспортом тут є межування. Туди і назад один раз на 2 роки, або туди і назад один раз на рік зі знижкою 50% учасники бойових дій. Інваліди війни першої та другої групи туди і назад один раз на рік, третьої групи туди і назад один раз на 2 роки, або туди і назад один раз на рік з 50% знижкою. Якщо ми кажемо про супроводжуючого інваліда першої групи, то туди і назад 50% знижка діє один раз на рік. А також з 1 жовтня по 15 травня 50% знижка на необмежену кількість поїздок. А що кажучи про автобуси приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрірайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, також ветерани, учасники бойових дій, інваліди війни, але супроводжуючи інваліда першої групи, не мають, на жаль, права. Якщо ми говоримо про сім'ї членів загиблих воїнів АТО, то тут безкоштовним проїздом користуються лише батьки загиблого воїна. Діти, дружина або чоловік не мають права, на жаль. Тобто законодавець не встановив таке право? Законодавець – тільки батьки, мати та батько. Як підсумок ось цього ви перерахували? Кілька видів перевезень, так? Це міжміські перевезення, це міжрайонні перевезення, щоб наші глядачі мали чітке розуміння, що не тільки так. Міські внутрі міста, так? Так, та по Україні. Це автомобільний транспорт, поїзд сполучення, якщо це міжміські та приміські можуть бути. Не на підставі яких документів, якщо ми кажемо, то це посвідчення учасника бойових дій або інваліда війни, а також посвідчення сім'ї члена загиблого воїна. Однак органами місцевого самоврядування, якщо ми кажемо про наше місто та про інші
Це може бути також довідка про перебування в участі в АТО. Оскільки іноді буває, що під час того, коли документи підготовлюються, це також має право на безкоштовний проїзд особа. Нещодавно було таке нововведення щодо електронного квитка для оплати проїзду у міському та пасажирському транспорті. Наскільки воно зможе покращити або зняти проблему з перевезеннями? Дійсно, 7 травня вступили в силу зміни. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті. Він був прийнятий 17 січня, але вступив в силу в травні. Та наразі над впровадженням електронного квитка працюють такі міста, як Київ, Львів, Дніпро, Вінниця, Ужгород та Миколаїв, входить до їх числа. Тобто наразі все підготовлюється до цього. Та це дасть можливість спростити дещо, оскільки не потрібно буде ходити, купувати квиток, а користуватися в електронному вигляді. Однак наразі ще чітко процедура не встановлена. Якщо дуже цікаво, то ви можете звернутися до органів місцевого самоврядування, управління та дізнатися дещо детальніше, так. Це, можливо, буде картка якась, чи як це запит просто в електронному вигляді може наразі бути? Це може бути і на мобільний телефон якась установа, загрузка, однак наразі ще все невідомо. Так, це тільки в розробці, так. Наступне питання, давайте торкнемося, підстави для отримання права на безкоштовний проїзд. Основними підставами це буде квиток, який буде в майбутньому, а наразі є посвідчення учасника бойових дій. Бойових дій, інваліда війни чи сім'ї загиблого воїна. Наразі також я сказала вже, що це може бути також довідка про участь про проходження в зоні АТО, це також може бути. Тобто це основні. Це якщо кажемо про міський транспорт, якщо ми кажемо про приміський та міський транспорт, то в цьому разі необхідно буде квиток. Квиток чи талон це буде. Оскільки особа необхідно звернутися до автостанції та отримати цей талон на підтвердження того, бо ведуться окремі списки цих службовців, воїнів, і потім держава компенсує різним підприємствам, які роблять перевезення, компенсує витрати на перевезення військовослужбовців. А для компенсації має бути договір, так, укладений? Договір, так. Цей договір укладається між перевізником та державою. Тобто військовослужбовець, інвалід, тобто учасник АТО, йому необхідно тільки отримати талон. І надалі ми будемо казати, в якому випадку, якщо нам відмовили, то ми маємо пред'являти у будь-якому випадку цей талон. Та при вході в транспорт, при вході транспорт, так, водію та чи кондуктору, та посвідчення. Це обов'язково два документи, якщо ми подорожуємо між містом та і в інше місто. Ви сказали про відмову, власне. Що робити, яка відповідальність за відмову водія у безкоштовному перевезенні? Знаємо, стикаємося з такими прикладами. І інтернет рясні, і засоби масової інформації розповідають про це. Так, бувають різні випадки. Я хочу зазначити, що, по-перше, ніяким законодавством не передбачено, скільки саме кількість учасників АТО, військовослужбовців, водій має право перевозити за один проїзд. Так? Тобто один, чи 10, чи повний автобус – це не законодавством не встановлено. Тобто відмова, що в мене вже є пільговик, це воно це не діє. Так, це не є підставою для відмови. Однак водій має право відмовити, якщо особа виконує проїзд без квитка, тобто безкоштовний, да? Якщо вона не пред'явила посвідчення, не пред'явила квиток. Якщо вам відмовляють якщо ви надали квиток та посвідчення, то в цьому випадку ви маєте право, по-перше, зателефонувати на гарячу лінію. На гарячу лінію... Ви можете навести так. Державна... я хочу зазначити, куди саме. Це, по-перше, Державна інспекція України. Ми маємо право звернутися на гарячу лінію. А також нам необхідно інформація про саме перевезника, тобто який марка автомобілю. Якщо ми
маємо змогу дізнатись це прізвище, ім'я, по батькові водія. Тобто, як хто обслуговує цей маршрут, тобто кінцева точка нашого пункту призначення. Власне, фірма-перевізник, так. Тобто, всю інформацію, номер транспортного засобу, дату, час, маршрут, на якому була отримана відмова. Як правило, розміщена ця інформація коло водія, тому проблем не виникає. Якщо ми все ж таки, ви були без квитка, тільки з посвідченням, та ви бажаєте продовжувати вашу подорож, вам доведеться придбати все ж таки квиток. Однак, в подальшому ви маєте право оскаржити як і до прокуратури цю відмову, так і до... Придбати квиток у водія, так? Ну, у водія власне, чи в касі. Чи в касі, ну, а в автостанції, де ви їдете, та вже потім підготувати скаргу до Державної інспекції України із зазначенням, чому саме причиною від мови водія, яку вам так, давайте про скаргу детальніше поговоримо, що, так, власне, має бути в цій скарзі. Так, ну, по-перше, скарга у нас в письмовому вигляді, ви її може писати як власноручно, так і на комп'ютері набирати, це не є різницею. Можна я покажу приклад так нашим глядачам, власне, тут пані Вікторія принесла, ну, це стала форма? Так, це стала форма, оскільки... Можливо, буде погано видно, але ну, трошки так, не видно, так? Да? Трохи є. Зразок скарги бачимо наверху, ось таке оформлення, власне, куди і від кого, так. І далі по тексту ви а можете... А далі по тексту, так. Тобто ви прописуєте, хто ви є такий, що ви є... військовослужбовцем, чи коли ви проходили в зоні АТО, воювали, бойові дії проходили, пишете номер посвідчення, посилаєтеся, а також ви зазначаєте всю ситуацію, яка склалася. Тобто стисло, можете і широко обставини розписувати, як це було. Тобто ви пред'явили документи, водій відмовив, на яких підставах він відмовив. Оскільки відповідно до законодавства, до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, учасники бойових дій, інваліди війни, мають право на безоплатний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом, загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом, приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, у тому числі внутрирайонних, внутрі та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання. Тобто, передбачено законодавством. Так, так, ви посилаєте на цю статтю. Однак, якщо ви не знайшли статтю, ви можете послатися на назву закону, це також доцільно. А також закон України про автомобільний транспорт. Тобто автомобільному перевізнику, який здійснює перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, забороняється відмовлятися від пільгового перевезення, крім випадків, передбачених законом. Безпідставна відмова від пільгового перевезення тягне за собою відповідальність згідно з законом. А підставу, яка може бути, тобто відмова вмотивована, ще якщо особа була без квитка та особа була брудна, чи поводила, пригнічувала, чи мішала іншим особам, заважала іншим особам та чинила якісь аморальні чи як поведінка не... Або її поведінка, по меншій мірі, вимагає втручання правоохоронних органів. Органів, так, так, дякую. Тобто, в цих випадках, тобто, ви описуєте ситуацію, і в вашому випадку цієї ситуації не вбачається, ви надаєте копію посвідчення у учасника бойових дій, а також копію квитка. І посилаєте письмово на Державної інспекції України, чи ви можете зателефонувати на гарячі лінії, а потім продублювати цю заяву, надіслати поштою. Лише на Державну інспекцію, чи, можливо, органи місцевого самоврядування можна, також можуть також вирішити? Можна, так, можна обласну державну адміністрацію у відділ інфраструктури, тобто на місцевому рівні також можна, а також можна і в прокуратуру написати заяву. Тобто можна в декілька інстанцій, оскільки це буде дійсно правопорушенням з боку водія, та він може бути притягнений до відповідальності. Однак, хочу зазначити, що не тільки водій,
оскільки також може бути і притягнуто до відповідальності перевезник. Законом, кодексом про адміністративні правопорушення відповідають водії транспортних засобів, громадяни, суб'єкти підприємницької діяльності, тобто пасажирські перевізники. На сьогоднішній день сума штрафу – це 8 неоподаткованих мінімум доходів громадян, це складає близько 150 гривень. Якщо ми кажемо за законом про автомобільний транспорт, то тут відповідають автомобільні перевезники, тобто особа. Сума штрафу тут буде 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це на сьогоднішній день 170 гривень. Тобто ось такі штрафи накладаються на за невиконання. Зрозуміло. Це ми говорили про пільги на проїзд в різних видах транспорту. А зараз давайте поговоримо про встановлення стаціонарних телефонів. І тут також треба окреслити коло осіб, на яких розповсюджується це пільга, це право. Тут також це учасники бойових дій будуть мати право, ветерани, інваліди війни, а також члени сімей загиблих. Однак пільга буде межуватися. Учасники бойових дій, знижка на основні роботи складає 20%, знижка на додаткові роботи складає 50%. Та після того, коли буде все оформлено, 50% від затверджених тарифів на користування, тобто пільга на користування телефонним зв'язком. Що кажучи про інвалідів війни, це 100% знижки на встановлення мережі стаціонарних телефонів, а також мінус 50% від затверджених тарифів, тобто також, як і в учасників бойових дій. Якщо ми кажемо про члени сімей загиблих, то знижка на основні роботи 20%, а знижка додаткові роботи мінус 50%, і від затверджених тарифів на користування також 50%. Зрозуміло. Документи – це особливі якісь? Який пакет документів? Ну, пакет документів, перше за все, це паспорт громадянина, посвідчення учасника чи інваліда, а також копія і оригінал ідентифікаційного коду. Паспорт та посвідчення ми також надаємо оригінал та копію. А також оригінал та копії квитанції про сплату послуг, оскільки, можливо, попередньо користувалися телефонним зв'язком і це буде про сплату рахунки, що немає заборгованості, якщо колись попередньо був наявний телефон. Зрозуміло. Є таке ще право, така пільга, як паркування та безоплатне зберігання транспортних засобів на стоянках. Ми не дуже часто говоримо, власне, про ці пільги на відміну від інших, там, наприклад, проїзд або все ж таки стаціонарні телефони встановлення. Що з цим, з цією пільгою? Це дуже цікаво, оскільки мало осіб знає про цю пільгу. Однак ця пільга, вона розподіляється лише до інвалідів війни. Та хочу зазначити, що фінансується вона з місцевого бюджету, 22% для автомобілів та 16% для мотоколясок. Тобто розмір компенсації на транспортне обслуговування – це саме таке. Тобто як особа вже має право, вона, якщо вона інвалід, необхідно звернутися до управління соціального захисту та праці населення із відповідною заявою. Заповняється заява, в якій ми описуємо всю ситуацію, де знаходиться гараж, оскільки законодавством передбачено, що саме орен може бути гараж, парковочний майданчик, де особа бажає. Надаються документи, свідоцтво права власності на транспортний засіб, а також паспорт, ідентифікаційний код надається. Це все перевіряється управлінням соціального захисту, а також інформація про не тільки місце розташування майданчика, а також координати. І потім управління соціального захисту надає відповідний документ, це буде договір, який укладається, і в подальшому особа вже йде до свого майданчика і з документами, та має право користуватися і компенсується орендна. Тобто орендне місце, вона не сплачує ніяких грошових коштів за утримання. Так. Ще у нас одне право, прописане законодавцем, це податкова пільга. Власне, що вона собою являє, що включає, які обмеження, який пакет документів, давайте про це роз'яснимо. Про податкову пільгу, по-перше, це інваліди першої групи, якщо вони отримали спадок, грошові кошти, якесь майно, то і вони не можуть не сплачувати, тобто держава звільняє їх від сплати податку.
вони не оплачують податок на доходи фізичних осіб з такої спадщини, оскільки застосовується нульова ставка. Інваліди першої та другої групи звільняються від сплати земельного податку, тобто за землю не оплачують. А також інваліди, а також особи, що супроводжують інвалідів першої групи, звільняються від сплати туристичного збору. Це якраз, якщо подорожують, то вони не повинні в іншій місцевості сплачувати туристичний збір. А також платник податку інвалід війни має право включити до податкової знижки у зменшення свого оподаткованого доходу за наслідками звітнього оподаткованого року такі здійснені ним витрати. Тобто також доходи, які та витрати, він має право включати до податкової знижки. А також хотіла зазначити, що відшкодування, компенсації на протезування, на навчання, на такі на компенсації для таким чином також податок не сплачується інвалідами. Тобто це стосується не тільки введення якоїсь певної підприємницької діяльності, а суто таких побутових, та ви сказали, так. Отримання спадщини, там отримання навчання, якщо професійна орієнтація, якщо навчання, якщо це протезування, якщо це відпочинок, якщо грошові кошти, компенсація була отримана на проведення відпочинку. Якісь особливі умови щодо оформлення цієї податкової пільги? Пакет документів, підстави певні. Ну, підстави – це саме статус особи, однак це кожної ситуації, це буде окрема обставина, оскільки ми маємо знати повну ситуацію, тому звертайтеся до нас, та ми зможемо саме ситуацію з вами порозумітися та подальшому визначити, як діяти. А, власне, за податковою пільгою звертаються до вас? Я розумію, що там проблемні питання бувають з перевезенням, так? А з пільгами? За консультацією, так, оскільки спадок отримують усі, так, життя так в нас є, складається. Тому щодо спадку, оформлення спадщини звертаються як учасники АТО, так і інші особи. Ми сьогодні зупинилися на деяких податкових пільгах. Які ще можна навести приклади? Які ще існують в законодавстві? Я ще можу зазначити про телефони. Тут також я трохи упустила. Якщо ми оформлюємо це стаціонарні телефони, так, необхідно також надати довідку, що попередньо ми не користувалися цією пільгою чи цією послугою. Таку довідку ми можемо отримати в органах соціального захисту населення, а також варто зазначити, що договір управління соціального захисту укладає з надавачем послуг, тобто Укртелеком чи підприємствами зв'язку, і на підставі цього договору надається 50% знижка та облаштування встановлення всіх стаціонарних телефонів. Також це може бути не тільки особа звернутися, яка має право на пільгу, вона може довірити члену своєї сім'ї, чи родичу, чи другу, однак необхідно оформити довіреність. Проте нотаріальна довіреність не вимагається. Це буде добре, якщо ви оформите, однак це грошові кошти. Можна оформити це дещо простіше та дешевше. Ви можете оформити таку довіреність, завірити, якщо особа перебуває в госпіталі чи на лікарняному, то це може головний лікар завірити. Якщо також ви можете в військовій частині, командир військової частини також може завірити цю довіреність. І на підставі цієї довіреності особа, яка буде уповноважена належним чином, буде встановлювати та робити всі необхідні умови для отримання цих пільг. Ну і наприкінці нашої розмови давайте нагадаємо, куди потрібно звертатися для отримання безоплатної правової допомоги. І, власне, хто, кілька слів, хто є суб'єктами цієї безоплатної правової допомоги. Ну, суб'єктами є особи. Первинну правову допомогу ми надаємо усім громадянам, які знаходяться на території України, тобто під юрисдикцією України. Це особи без громадянства, іноземці. Первинна правова допомога особі складає юридичну консультацію, правове роз'яснення, різного роду складення заяв непроцесуального характеру, а також доступ до вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога особі вбачає складення процесуальних документів, а також представництво інтересів в суді, перед іншими особами, органами місцевого самоврядування та у суді. Також до нашого центру ви можете звернутися у місті Миколаєві, Перший Миколаївський місцевий центр розташований за адресою вулиця Образцова, 4А/2.
Контактні телефони 47 20 90 47 20 91. Дякую, пані Вікторія. Сьогодні ми говорили про соціальні правові гарантії воїнів АТО та членів їх сімей, говорили про пільговий проїзд, встановлення стаціонарних телефонів, безоплатне паркування транспортних засобів, податкову пільгу. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.